Странно признаться, видишь, интеллект. На оборону безпосередньо. Кордону, оборона, кордон і військово. Ми маємо проекти по розбудові навіть під постійно буде затоплена, от якраз тут відносував, ми дуже плануємо замінувати. Вимоги сьогодні. Створюють нормальні умови для людей. Що дає змогу з позиції загону вести цілодобове віддалений моніторинг зображень. За спільного збройного вторгнення противника з території Республіки Білорусь, шостим прикордонним загоном продовжного обсягу робіт стало можливим лише завдяки активної допомоги керівництва області та територіальної Білорусь та Республікою Польщу про точку стику державних кордонів. А цей літачок він переміщує десь порядка там пів ящика цигарок. Ми його будемо використовувати, це політ в одному напрямку. Яким час ми тут на стику трьох держав? І хотів сказати якісь теплі, важливі слова про захист нашого кордону, українського. Але я знаю, що ви люди героїчні, міцні. Хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут. Хотів подякувати вам і вашим побратимам і вшанувати пам'ять, перш за все, тих, кого сьогодні з вами тут немає, хто так само, як і ви, пліч-опліч захищав кожен метр нашої землі. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дмитро Миколаївич, дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Служу народу України. Дякую. Сержанти, вітаю вас, дякую за службу. Служу українському народу. Вітаю, дякую за службу. Служу українському народу.